Доброго ранку ще раз всім тим, хто з нами прокинувся. І зараз ми будемо з вами говорити із дуже цікавими гостями і про благородну мету. Власне, сьогодні до нашої студії завітали Катерина Легерда, волонтер, Олена Барта, музикант, педагог, літератор, Мирослава Копенець, етноспівачка, і Марися Лавра, солістка Закарпатської обласної філармонії. Доброго ранку! Хотіла сказати, дівчатка. Ви сьогодні до нас прийшли з дуже благородною метою і розповісти нам про благородний, благодійний концерт. Власне, розкажіть, будь ласка, трошечки, з якою метою вирішили провести цей концерт? Чому саме концерт? Ми спланували провести цей благодійний концерт для дівчинки-ужгородки Аніти Білей, яка є важко травмованою. Близько 2 років тому з неї стався такий нещасний випадок, що на неї впало дерево, коли комунальні роботи проводилися. З тих пір вона важко хворіє, її робили вже біля 20 важких операцій. Ми навіть зможемо зараз трошечки пізніше фото показати. Дійсно, це страшна трагедія. Дівчинка дуже гарна, на той час їй було 12 років. З тих пір, після цих численних операцій, ніжка вкоротилася на 15 сантиметрів, видалили 2 вени, тобто треба буде їх замінювати. Зараз в жовтні місяці вони з мамою Оксаною Білей повинні у Київ їхати на чергову операцію. Ну це все не так просто. І ще є шанс, доки дитина росте, доки вона, організм розвивається, можна її врятувати. Але, можливо, врятувати можна за кордоном навіть, було би краще, можливо, там є якісь кращі спеціалісти. Тому ми, от команда таких людей небайдужих, вирішили організувати такий благодійний концерт за сприяння обласної державної адміністрації і управління культури обласної ради. Ми вирішили провести такий концерт у Закарпатській обласній філармонії, який відбудеться 16 серпня о 17:30. Тому всіх запрошуємо, всіх, хто має можливість. Зголосилися взяти участь на сьогоднішній день 25 артистів і гуртів. Будуть як академічні виконавці, от біля нас Марися Лавра. Так будуть і рок-гурти навіть, і будуть гімнастичний буде номер. Ну, загалом концертна програма насичена. Так. А ми знаємо, що вже не вперше ви цій дівчинці даєте гроші. Ось ви мені розказували дуже цікаву історію поза кадром. Розкажіть і нашим телеглядачам. Ну, все почалося з того, що хочу заакцентувати, що це не перший наш спільний благодійний такий концерт, не концерт, а захід з Мирославою Копенець. Перший в нас був на початку року, але це було зв'язано з Вільшанами, з обласним диспансером для важкодушевнохворих. Ось. А згодом ми десь спілкувалися, і коли почули про цю трагедію, за яку ми вже знали 2 роки, Мирослава подала таку ініціативу. І ви знаєте, ми продумали все, всі за, всі проти. Зібралися волонтери, жінки, мужні такі, звісно, не без підтримки благодійників, що ми це осилимо. Почалося все з того, що 3 роки тому була жахлива історія на Міжгірщині. У соціальних мережах озвучували, як дівчинка упала у діжку з окропом, і рятували її лікарі, але дитина через 10 діб в Мукачівській лікарні померла. Але ви розумієте, ми тоді теж зробили таку публікацію велику, вона поширилася в соціальних мережах, і люди з усього світу переказували батькові на Міжгірщину, і мамі там 3 дітей гроші. Дівчинка померла через 10 діб, але люди не знали, хоча ми опублікували, що, на жаль, дитинка померла. Це була Маринка Щербан із села Негровець Межгірського району. І через півроку батько зателефонував мені, що він їде Мукачево по справам, хоче зі мною зустрітися. Ви знаєте, батько привіз 5 000 гривень для важкохворих дітей в знак пам'яті про його донечку Маринку. А я кажу, що це за гроші? Він каже, це люди ще переказували півроку, не знаючи, що дитинка померла. Тобто ми вирішили з волонтерами ці гроші якось розподілити. Спочатку 1 частину 2000 передали через ужгородських волонтерів, потім 2 частину. І так, чим могли, ми передавали ці гроші. Звісно, десь через рік постало питання, щось ми не знаємо, на якій стадії там ніжка у дитини. Мама сама виховує дитину. Вони залишилися наодинці з проблемами, сам на сам. Трагедія
невблаганна. Дівчинка росте, і той психологічний стан, який гнітить цю дівчинку, вона по природі сама дуже гарна. І ця ніжка, її дуже, розумієте, ну, це для неї болюча тема. Ви вже розповідали, що вона дуже багато операцій перенесла. Більше 30 операцій, і хочу акцентувати, всі під наркозом. Уявіть собі, скільки ця дитина перенесла наркозу. Навіть перев'язки робилися під наркозом. Останній приїзд їх в київську дитячу лікарню «Охмадит» був, але ну, поки що на осінь начебто запланували чергову операцію. Операція надзвичайно важка. Ну, там мають бути задіяні дороговартісна, там мають бути задіяні пластичні хірурги. Ініціативу ще взяла наша колега-волонтер Власта Негря, яка опублікувала в своїх групах про цю проблему. І ви знаєте, люди відгукнулися навіть за кордону. Будемо молитися, не будемо озвучувати поки хто, але є такі, що запропонували дитинку взяти на операцію, зв'язана з пластикою, ну, щоб виправили ту ногу. Там п'ятки немає, там видалені вени. Ну, це дівчинка. Можливо, щось можна допомогти. Тому ми збираємо, кажуть, усім світом ці гроші, тому що мама сама. Вони винаймають квартиру на першому поверсі, бо дитину інколи гуляти на колясці треба виводити. Тепер вона вже більше намагається на костилях ходити. Але це все витрати, пов'язані з поїздками, з лікарями. Таким чином ми зголосилися, от наша така ініціативна група. Ваша команда. І ще дівчата-волонтери з Ужгорода, з фонду «Карітас», Власта Негря. Ну, я навіть не хочу когось образити, всі, хто, навіть незнайомі люди, дзвонять, переказують мамі гроші. Ще хочу окремо, якщо дозволите, подякувати нашим теж благодійникам. Олександр Гейдек з Німеччини, благодійник, який зголосився оформити такі афіші. Але вони будуть великого формату і будуть розміщені по всьому місту Ужгород, в таких громадських місцях. Це ми зробили такий маленький формат. Ось. І мукачівський підприємець Юрій Лазорко, який виготовив М-фото, до речі, виготовили нам такі запрошення для всіх бажаючих, розумієте? Тобто люди йдуть на зустріч, незнайомі люди, багато дуже робить Мирослава Копінець. Ану, покажіть, будь ласка, трошки ось на камеру нам. Так, так, власне, такі запрошення. До речі, ваш весь колектив запрошуємо, всіх-всіх. Угу. Тобто дякуємо кожній одній людині. Ось ви вже назвали дуже багато благодійників, так? Чи ви це самі... частина. Це лише частина, так. І чи ви самі очікували, що стільки людей захоче допомогти такій біді? Очікували? Я була впевнена, що так і станеться. Чогось в мене така впевненість була. Одразу спочатку я сказала, що зголошуюся прийняти участь, мені є чим людей порадувати. І я була впевнена, що таких людей є немало. А чи бачилися ви із самою дівчинкою? Чи знає вона про те, яку благородну ви робите мету? Бачилися? Коли вона узнала про концерт, вона така щаслива. Своєї мами питає, невже для мене концерт? І вона буде там, звичайно. Звичайно, це для неї величезна підтримка. Тому що можна собі уявити, в якому психологічному стані знаходиться людина, тим більше підліток. Ну, мама її підтримує як може. І люди, оці всі небайдужі. Ну, зараз ми надіємося, що це їй додасть сил і радості. Бо головне – радість. Наші емоції нас піднімають на висоту. Саме так. Ось, пані Марисі, ви також зголосилися взяти участь у такому концерті. Власне, чи одразу ви вирішили взяти участь? Чи одразу вирішили допомогти? Чесно кажучи, коли я побачила допис Миросі у Фейсбуці, ви всі так бачили? То навіть сумніву не було, що я там не буду. Я, чесно кажучи, мій коментар був, напевно, один з перших. Так. Тому що ну, допомогти, не допомогти – це найбільший гріх. Розумієте, якщо Бог дає таланти людям, мені співати, комусь там танцювати, у вас гарний талант до ведіння програм, то, розумієте, ми маємо чимось допомагати. Якщо не маємо можливості фінансово долучитися до того, я вважаю, що все-таки
ми мусимо це робити, але з іншої сторони, хто як на мене це зробить? Тому що якби я сказала, що я не буду, і ще хтось я не буду, ну хто би зміг? Розумієте, запрошувати якісь колективи з України, загальновідомі, якогось такого масштабу всеукраїнського, це достатньо дороговартісно. І таких коштів ми, робиться концерт благодійний для збору коштів для дівчинки. А якщо почнуться запрошувати гурти, то звідти всі ці кошти треба буде віддати їм. І я дуже щаслива, я дуже рада, тішуся тому, що дуже багато закарпатських виконавців зголосилися допомогти. Чесно кажучи, я не думала, що стільки в нас буде. І досить багато, і зараз дзвонять мирославці, ще хочуть долучитися. Пішло вже розповсюдження. Так що я вважаю, що це благородна справа і честь і хвала цим людям, які цим займаються. Тому що я нещодавно долучилася до цього процесу, я була як учасник більше. Але я сподіваюся, що все-таки люди прийдуть і долучаться до цієї благодійної справи, тому що дитині дійсно треба допомогти. Я особисто ще не знайома із Аніткою, я її ще не бачила, але думаю, на концерті ми побачимося. І дитині треба допомогти, тому що це є молодий організм росте, це все-таки дівчинка активна, якій треба рухатися, жити далі, а досить важко. Звичайно. Ви також будете брати участь у концерті. Так. Розкажіть трошки, які нам пісні можливо очікувати? Це буде попурі ретро-пісень, ретро-мелодій, під котрі багато поколінь людей закохувалися і зберігали. Комусь це зміцнило почуття, хтось їх, може, почує вперше, але вони всі різні, їх не буде багато, і, може, для когось це буде несподіванка. Але я це роблю з задоволенням, і я думаю, люди будуть раді. Ось ви вже розповіли нам, що буде багато виконавців. Можливо, трошки дійсно розкажете, хто буде? Такі гурти, як Tequila Band, це відомий гурт в Закарпатті, не тільки. Будуть академічні виконавці, наприклад, Мирослава Швах-Пекар, це солістка філармонії, яка співає навіть оперу. Буде багато в популярній музиці артистів, Ольга Свида та інші. Будуть дітки, учасники. Тобто програма буде дуже насиченою, і ми надіємося, що буде зібраний повний зал людей. Тому що коли перший допис я написала, одразу за день чи два було більше 1000 поширень у Фейсбуці. Тому ми надіємося, що повний зал буде, і чула, що з Мукачева люди хочуть приїхати, планують, як глядачі, і також з усього Закарпаття. Тому надіємося. Чи безкоштовний вхід, чи, власне, ті гроші, які платять за вхід, якщо є плата, передаються Аніті, чи все ж таки немає? Ні, це вхід. На рекламній афіші зазначено, що вхід вільний, увесь грошовий збір пожертв піде на лікування і реабілітацію для Анітки. Тобто, я так розумію, там будуть скриньки? Там будуть скриньки, будуть волонтери, навіть ми зголосилися наші учасники АТО, хлопці, які нам допомагають на таких благодійних заходах. Вони приїдуть з нами, вони будуть поруч з волонтерами, будуть супроводжувати гостей, скриньки будуть, де люди, можливо, захотять пожертви туди передати для Анітки. І хочу вам зазначити, те, що сама Анітка і мама її не знає, яке це буде свято. Вони просто знають, що буде концерт. Да. Анітка страшно переживає, як вона буде виглядати, як то буде. Мама декілька раз дзвонить, а що діти, а як. Вона не уявляє, яке це буде для неї справжня казка, свято. Тому, користуючись нагодою, я хочу запросити всіх добрих людей, всіх, у кого є діти, хто хоче частинку свого теплого серця подарувати цій дитині, так як ми завжди говоримо, що чужих дітей і чужого горя не повинно бути. Тим самим ми показуємо приклад іншим. В першу чергу своїм дітям, яке має бути ставлення до слабшого, до того, хто в біді. Це потрібно. Духовний розвиток, духовне виховання, прививати такі, розумієте, добрі
почуття справи – це наш обов'язок. Звичайно, ви розповідали, що це вже не вперше, збираєте кошти для хворих діток. Але такі масштаби, напевно, проведення концерту – це вперше. Вперше. А якими методами ви раніше збирали кошти? Виключно через соціальні мережі? Виключно. Тобто це дійсно дієвий спосіб? Так. Дуже люди відгукуються. Ми переконалися, що він є ефективний. Угу. Чому? Тому, щоб люди не сумнівалися. Ми даємо безпосередньо координати тих людей, які потребують. В основному це мама тої дитинки або родичі, близькі постраждалого. Ну, раніше ми більше збирали учасникам, а то тепер трошечки менше, хоча і їм допомагаємо збором. У нас є волонтери, які суто учасниками АТО займаються. Тепер ми перейшли на соціально-гуманітарні такі проекти. І це, ви знаєте, дієвий спосіб. Люди дзвонять, перепитують, чи насправді це ви, бо дуже багато є, зауважу, шахраїв. Підмінюють, ну, є такі способи, люди непорядні. Вони не дивляться, що то гроші благодійні, що то пожертви людські. Йдуть на такі нечесні кроки. Тому, хто хоче переказувати, навіть контактні телефони, перезвоню, чи насправді це ви, чи це ваш номер, карточки розрахункові. Таким чином збираються гроші. Також, чи звертаються до вас самі сім'ї хворих діток, чи ви знаходите їх і пропонуєте допомогу? Є такі, що звертаються самі, а є такі, що ми через знайомих, через соціальні мережі дізнаємося. Знаєте, я б хотіла сказати, що мені здається, що от така справа, яка починається зараз, її би треба продовжувати, не закидати ото якось далеко, якось в шуфляду десь, а щоб зробити так, щоб ці концерти були якісь регулярні. І оскільки маємо зараз сприяння обласної державної адміністрації завдяки дівчатам, які це все ходили і вибивали, і з розумінням до них поставилися, то я би дуже хотіла, ну, щоб це якось на постійній основі це було, ну, хоча б один раз у місяць концерт, ну, не лише для цієї дитини, а дітей хворих, дуже на жаль, на Закарпатті хворих дітей дуже багато. Страшенно. Якраз говорилося про те, що от про такі схеми аферистів, то нещодавно в Берегові, здається, є хворий хлопчик, якому потрібно, ну, там операція на серці, дуже дороговартісна. І в мами із картки викрали понад 5 тисяч доларів. Ого. Розумієте, які люди збирали всім світом. Ну, на жаль, є в нас таке, на жаль, трапляються такі ситуації. Тому є в нас перевірені люди, є Катерина, є Власта, які займаються тим усім. І я вважаю, що треба допомогти дітям таким. І хто зараз нас бачить, от бачите пані Катерину, звертайтеся, батьки, у кого є хворі дітки. Можливо, ну, зможемо щось, чимось допомогти, кажу, якщо не коштами, то хоча б своєю участю. І своєю підтримкою, емоціями, тому що... Ну, інакше ніяк. Ось ви, пані Марисі, долучилися через Фейсбук, дізналися про таку подію. А як ви дізналися? Я дізналася однією з найперших. Мирослава – моя двоюрідна сестра, ми одна родина. Ми про це говорили і мріяли. І як тільки я побачила перший пост, я одразу відгукнулася. Я знала ще, напевно, до того, як це мало бути, я вже чекала. Чи довго організовували ви цей концерт? Довго? І ніхто мені не хоче відповідати. Не думаю, що не. Ну чому? Десь місяць. Я не думаю, що це довго. Я вважаю, що організаційні роботи вони тривають і до цього часу, тому що вчора я розмовляла з Ластою по телефону, вона ще таку ідею подала, щоб зв'язатися із майстринями хендмейду, поговорити, щоб у фоє філармонії вони представили свої роботи також для благодійності, щоб там продавали якісь ці пряники, які дівчатка виготовляють, якісь там браслетики. Це прекрасна ідея. Можливо, дітки хтось щось виготовляє. Тут хто нас бачить, ось прошу долучайтеся, звертайтеся до дівчат. Ну, це лише буде в плюс. Дякую, гарно, що ви завітали. Можливо, наостанок ви нагадаєте нам, де концерт, о якій годині, з якою метою, і покажіть, власне, афішу. Ну, афіша, власне, так виглядає.
запрошення, навіть без запрошень. Це запрошення ми підготували, щоб принаймні для тих, хто конкретно до нас йшов, помагав, ви розумієте, але це стосується кожного гостя, кожного громадянина, кожного закарпатця і не лише. Запрошуємо на 16 серпня у Закарпатську обласну філармонію. Початок концерту у 17:30. Всі-всі, хто бажає, з дітками приходьте. Навіть, як озвучила Марися, майстрині хендмейду, кожному знайдеться там куточок, чи якось потісняться люди. Але для такої справи це дуже потрібно і корисно. І наостанок хочу всім подякувати, тому що організувати такі заходи надзвичайно важко. Отримати почуття задоволення після проведеного концерту – це наша мета. І щоб зібрані кошти пішли на користь кожній дитині, для якої в майбутньому ми будемо ці такі речі робити. Ось ви сказали, що люди матимуть змогу потіснитися в залі. Дай, звичайно, Боже, щоб так і було, щоб був аншлаг, було багато людей. Дійсно, тому що концерт обіцяє бути цікавим і завітати всім варто. Тим паче, що він з благородною метою створений, і це на благодійну користь. Я вам дякую гарно за те, що завітали сьогодні до нас. І чекаю ще вас неодноразово із такими приємними сюрпризами, тому що це дійсно для Анітки надзвичайно великий сюрприз. Я буду прощатися із нашими гостями, але не буду прощатися із телеглядачами. Вже за кілька хвилин я та Євгеній знову з вами.